нам на історії розказували, що в минулому столітті заборонено було говорити українською мовою, а зараз ми можемо вільно говорити рідною мовою, і це для мене незалежність. Країна значно кращою стала матеріально, вільніші люди в тому розумінні, що вони можуть вирішувати питання не тільки в себе, в державі, а можуть виїхати за кордон, навчання, робота. І тим самим вони покращують свій стан життя. Дуже багато, реально багато змінилося. Мені бабуся мені розказувала, як ми були... Вона народилась просто на війні, моя прабабуся. І вона розказувала, як не було хліба, не було що їсти, як була війна. Зараз все змінилось, я тому дуже рада. Для мене незалежність – це більше про свою таку можливість мати можливості навіть. Бо з розповідей батьків, бабців, ти розумієш, що все було стандартно, все йшло по одній лінії – школа, університет, робота на якомусь заводі або робота в якомусь колгоспі. Я, в свою чергу, закінчивши школу, міг взяти такий GAP-year і долучитися до інших проєктів, поволонтерити за кордоном. Я відчуваю, насправді, таку внутрішню свободу. У нас така є штука класна, як свобода слова. На щастя, у нас немає по цьому обмежень, і справді люди мають можливість вільно висловлювати свою думку. Це не може не радувати, тому що це і є одна із часточок цієї незалежності. Також для мене незалежність – це є можливості, які надаються не лише державою, а й створюються іншими людьми.